Дивіться в новинах. Львівщина приваблива для закордонних інвесторів. Наразі ми маємо 80 працівників. Культура та війна, як відзначили День Європи у Львові. Оскільки обійдеться батькам зібрати дитину на випускний цьогоріч. Випускник може одягнутися від 1500 і трошки дорожче. Підсумовуємо день. Мої вітання. Сьогодні в Яворівському районі відкрили новий корпус фабрики датської компанії. Підприємство спеціалізується на виробництві м'яких меблів та за більш ніж 8 років своєї діяльності стало одним із найбільших експортерів продукції в регіоні. З відкриттям нового корпусу збільшилася потреба в людях, а це додаткові робочі місця. Львівщина відкрита для інвестицій. Минулого року в області відкрили більше 50 нових підприємств. Цього року добру традицію продовжують, адже зацікавленість нашим регіоном чимала. Сьогодні черговий приклад того, що інвестиційне середовище Львівщини є привабливим для інвестора як українського, так і іноземного. І в цьому, напевно, таємниця, і в цьому, напевно, секрет успіху – це зменшення адміністративних бар'єрів, це зменшення бюрократії, це боротьба з корупцією, що дає відповідні сигнали, відповідні меседжі для іноземних та наших інвесторів. Власник підприємства розповідає, що у нашій області бізнес стрімко розвивається. Ми виробляємо продукцію на експорт. Львівщина фактично межує з Європейським Союзом, тож нам зручно транспортувати готові вироби, а це дуже важливо у меблевій галузі. На сьогодні продукція підприємства реалізовується у 80 країнах світу, а загальна вартість залучених інвестицій складає більше 3 мільйонів доларів. Та найважливіше – це створення нових робочих місць. Наразі ми маємо 80 працівників, але при запуску повному запуску наших потужностей кількість зросте до 200. Досвід, який інвестори приносять у наш регіон, сприяє розвитку виробничих потужностей області. Переконана, що і нашого досвіду є достатньо для того, щоб і ми доклалися до цієї спільної розбудови нових можливостей як для нас, так і для Великої Європи спільно. На виробництві обіцяють не зупинятись на досягнутому. І минулорічний оборот у розмірі 25 мільйонів гривень подвоїти у 2018-му. Мартенко, Тарас Фомін, новини. Львів крокує до європейських стандартів. У Львові відкрився центр розвитку місцевого самоврядування. Не оминув такої події і посол ЄС в Україні Хьюга Мінгареллі. Він зазначив, що створення подібних центрів забезпечує хороше майбутнє місто та загалом країні. А також наголосив на тому, що основним завданням такої організації є спільно з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України підтримувати реалізацію регіональної політики та реформи децентралізації. Окрім того, поліпшити надання місцевих адміністративних послуг на користь громадян. Мені і моїм європейським колегам надзвичайно приємно бути сьогодні тут з вами. Європейський Союз ще з самого початку підтримує процес децентралізації в Україні. Ми переконані у тому, що передача фінансових ресурсів з центру до місцевого самоврядування підвищить якість публічних послуг, які надаються громадянам. Сьогодні повинні розуміти, що ми є служимо прикладом для 2,5-мільйонної Львівщини, яка повинна цього року пройти весь етап децентралізації і творення об'єднаних громад. У Львові відзначили Дні Європи. Основною місією заходу було показати силу значення культури навіть в боротьбі за мир. Іноземним гостям презентували здобутки армії, а для відвідувачів лунала симфонічна музика. Цього разу для свята вперше запровадили дрес-код. Участь у відзначенні Дня Європи взяло понад 300 осіб. Тож як і де відбулося саме дійство у Львові, бачила Ірина Качмарик. Червона доріжка та прапори європейських країн. Цього року у Львові двері на захід відкрив Львівський бронетанковий завод. Цього разу для заходу навіть передбачили дрес-код. Леді у червоних сукнях, джентльмени у строгих костюмах. Дотрималися правил не усі, проте працівники заводу та їх сім'ї – зразкові запрошені. Купляв. Власне, на один день, так. Ну, не знаю, можливо, потім ще пригодиться, але наразі в такому вбранні я не ходжу кожен день на роботу, самі розумієте. Сьогодні їздив за костюмом купляти повністю все, бабочку, щоб прийти,
як всі. Серед присутніх представники ЄС в Україні та керівники владних структур області та міста. Для усіх концерт у поєднанні європейської класичної та популярної музики у супроводі симфонічного оркестру. Мистецький захід на Львівському бронетанковому заводі організували спеціально, аби довести усім, що сила не лише в армії, а й в музиці. Мистецтво є не менш слабшою зброєю, як танк. Скрипка, віолончель, фортепіано, голос, слово – це також є зброя. І коли на сході йде війна, тут на заході ми тримаємо мирне небо. Тут, в цьому заводі, відбувається підтримка обороноздатності нашої країни. День Європи в Україні відзначає щорічно у 3-ю суботу травня, починаючи із 2003 року. Ірина Качмарик, Назар Петуляк, новини. Депутати міськради встановили розмір оренди за землю та затвердили порядок продажу земельних ділянок комунальної власності. На сьогоднішній сесії ухвалу підтримали 40 міських обранців. Таким чином депутати встановили річний розмір орендної плати за землю в розмірі 3% від нормативної грошової оцінки ділянки. Оренда за ділянки для обслуговування павільйонів площею до 0,05 гектара складає 3%, якщо ж площа більша – 6%, а вартість оренди за землю, на якій розміщені автозаправки, складає 12% від нормативної грошової оцінки ділянки. З 1 січня 2017 року ввели новелу в законодавстві і визначили інші коефіцієнти цільового так званого функціонального використання земельної ділянки. Ставка орендної плати визначається законодавством в розмірі від 3 до 12% від нормативної грошової оцінки земель міста Львова. День прикордонника у Львові вже відсвяткували. Сьогодні в Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України відзначили найкращих в своїй справі. На заході були присутні понад сотня осіб. Це прикордонники та люди, які прийшли подякувати військовим за їхню сумлінну працю та вручити цінні подарунки. Окрім того, спеціально до цього дня військові підготували ролик, в якому зібрали історії життя своїх побратимів, які зараз на сході країни. Нагадаю, День прикордонника відзначається щорічно 28 травня, починаючи з 2003 року. Це свято дуже важливе є для нас. Це один з таких моментів, коли можна зустрітися, згадати попередні роки служби, згадати товаришів, з якими служили ми і раніше, пом'янути загиблих на війні. Тому це для нас свято, звичайно, радісне, але в той же час ми завжди згадуємо останні роки про хлопців, які вже не з нами. Прикордонники – це люди, які першими стояли на обороні України від російського агресора. І вони будуть останніми цього агресора відпроводжати до його країни. Тому ми молимося за їхнє здоров'я, за їхню мужність і за терпіння і любов їхніх родин. Далі про рідкісні захворювання, речі для сиріт та новини спорту, тож залишайтеся з нами. У Львові обговорили проблему рідкісних захворювань. В цілому світі їх 8 тисяч, і це вважається незначною кількістю, тому хворих небагато, але їхнє лікування вкрай дороговартісне. В Україні офіційної статистики таких недуг немає. За даними Всеукраїнської спілки орфанних, тобто рідкісних захворювань, кількість хворих складає 5% від усього населення. Кожен п'ятий пацієнт страждає від болю, а кожен третій вважається інвалідом. У Львові ми вже вдруге. Перший раз ми приїхали рік тому з виставкою «Орфанні, але не безправні». Тому ми починаємо саме зі Львова цей тур повторно говорити про те, що є такі захворювання, що вони потребують додаткових фінансувань, що вони потребують величезної уваги, тому що вони дуже дорогі, дороговартісні. І жодна родина не може сама тушки забезпечити таких пацієнтів. Саме тому ми звертаємося до держави, до місцевих органів влади, щоб вони виділяли гроші на лікування таких хворих. Це є онкопатологія, це
є муковісцидоз, первинні імунодефіцити, гемофілія і інші хвороби, тобто є цілий перелік. У нас є частина захворювань в дорослій програмі, така комплексна програма надання медичної допомоги дорослим, і є спеціальна програма, яка забезпечує дітей, називається «Забезпечення дітей-інвалідів життєво-замісною терапією». Обсяг фінансування комплексної програми для дорослих є 80 мільйонів гривень, програма для дітей становить біля 23 мільйонів гривень. У Львові помер відомий мистецтвознавець Василь Откович, директор Львівського коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша. У мистецтвознавця діагностували онкологічну хворобу. Митці організували благодійні виставки для збору коштів на лікування професора. Однак цієї ночі, на 67-му році життя, він відійшов у вічність. Василь Откович – кандидат мистецтвознавства, доцент, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки художників України, дослідник народного іконопису. ТРК «Львів» висловлює свої співчуття рідним. Львів'яни збирають святкове вбрання до останнього дзвоника дітям-сиротам. Для проекту обрали львівську школу-інтернат номер 2. Головні потреби – святкові сукні для дівчаток та метелики для хлопців. Окрім того, шукають перукаря та візажиста, які б могли попрацювати безкоштовно. Марія вже не вперше бере участь у благодійних акціях. Цього разу принесла не лише одяг, а й іграшки. Я також є мамою дівчинки і хлопчика, тобто для мене це є свідома моя громадська позиція, допомагає потребуючим, ближнім, скажімо так. Це є важливо, це є наш обов'язок піклуватися, дбати про діточок, які не мають, на жаль, таких от мами, батьків. Таких, як Марія, у Львові багато. За два дні вдалося зібрати одяг майже для всіх учнів школи. Завтра, в принципі, до обіду планую передати це до інтернату, щоб дітки могли поміряти, обрати собі речі. І планую, думаю, що буде більше, ніж є потреба, а дітки собі зможуть обрати. Речі зазвичай вживані, є і нові речі, але в гарному стані нарядні, гарні речі, щоб можна діти на останній дзвоник. Цьогоріч останній дзвінок для цих діток буде незвичайним. У школі кажуть, що найважче знайти відповідний одяг дівчаткам. Ми вийшли провести наш захід у такій всесвітньо відомій номінації «Шкільний Оскар». Ця номінація, вона потребує багато підготовки і ось і багато матеріальної підготовки, тому що ось усі діти мають бути одягнені відповідно, адже вони мають бути в ролі зірок. Діти активно готуються до такого важливого для них свята. Долучитися до благодійної акції можуть всі охочі. Олена Данило, Назар Петуляк, новини. Вже завтра в школах області пролунає останній дзвінок. Попереду випускників ще решта ЗНО та вступ до вищих навчальних закладів. Та спочатку традиційне свято. Яку ж суму обійдеться цього року випускний вечір, намагалася підрахувати наша Оля Тимоляк. Вчора вони складали ЗНО з української мови, сьогодні готуються до іспитів з інших предметів. Однак вбрання до випускного вже шукають і підраховують витрати. Плаття від тисячі там до 5 тисяч. А є такі магазини, там де і по 12, по 16 тисяч плаття. Туфлі то таке. Там по 1000, по 2000, по 3. В середньому десь 1000 гривень треба точно мати на манікюр і якусь зачіску зробити. А Роман вже смокінг та взуття для випускного вечора придбав. Костюм вибирав такий, щоб і вдівати потім куди, щоб не на раз. То в мене вийшло він в 7,5 тисяч гривень. Мешти вийшли в мене 2000 гривень. На ринках Львова сукню для випускниці та костюм для випускника можна знайти на будь-який смак. Все залежить від гаманця батьків. Випускник може одягнутися від 1500 і трошки дорожче. В цьому сезоні популярна є клітиночка, є різна вкраплиночка. Так само можуть бути з різними вставочками. Платі у нас не є дорогі, вони від 1300 до 2600 гривень. Христина саме сьогодні обрала собі сукню та взуття. На святкування випускного планує витратити 5 тисяч. Плаття 2300, або суніжки там 1000. До 1000. Ну, то ще нормально. А от вже саме святкування залежить від платоспроможності та вподобань батьків. Останній раз одягнеш форму і поплаче станній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч.
підрахунку за одяг і додаткові мінімальні витрати без помпезності доведеться викласти щонайменше 3,5 тисячі гривень. А за кордоном все більше набуває популярності випускний без святкувань. Учні шкіл відмовляються від дорогого вбрання і ресторанів, а гроші передають у благодійні фонди чи лікарні. Та поки така практика не надто поширена в Україні. Ольга Демуляк, Назар Потуляк та Тарас Фомін. Новини. І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв, а далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе. Усіх вам гаразд. Вітаю. Час новин спорту на ТРК Львів. Динаміада 2017 стартувала. Упродовж 3 днів у Львові визначатимуть найкращу команду серед обласних динамівських організацій. Також боротимуться за нагороди і представники вищих навчальних закладів системи Міністерства внутрішніх справ України. Аби перемогти на турнірі, у спортсменів завдання нелегке, адже змагаються учасники у 4 дисциплінах – плаванні, кульовій стрільбі, бігу на 100, 1000 та 3000 метрів. Подробиці від Марії Шпири. Розпочали динаміаду змаганнями з кульової стрільби. Кожен учасник мав 20 хвилин, щоб показати свій найкращий результат. Спортсмени роблять 10 залікових пострілів, отримані відповідні нарахування очків за свій результат. За головний трофей змагаються у різних вікових категоріях 22 команди обласних динамівських організацій та 11 вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ України. Фаворитів тут немає, адже переможці визначатимуть за сумою результатів з 4 борства. Це багатоборство. Хтось може бути сильніше в одному виді, хтось в іншому. Очевидно, що чим більше набереш очків в кожному виді, тим більше шансів перемогти. Але є, звичайно, що спортсмени, які мають більш сильні в одному виді, інші в іншому. Це буде видно вже по результатах 4 видів змагань, тоді вже буде загальний підсумок і тоді вже буде хтось сильніший. То шанси на перемогу має кожен, адже готувались до турніру спортсмени не один місяць. Готувались ми за місяць, ми ходили на плавання. Почали готуватись ми за місяць. Кожного дня ходили плавати в басейн, далі переходили в тир, де нам допомагав тренер з кульової стрільби. Пізніше у нас була маленька перерва, після якої займалися ще легкою атлетикою. Керівництво навчального закладу сказало, що без перемоги ми не поверталися. Чекають нас з нагородами. І потім були легка атлетика. Казали, без победи не возвращайтесь, ідемо тільки з победою. Львів'янка Юлія Бобровська вже відстрілялась. Тепер тримає кулаки за своїх колег по команді. А далі на дівчину чекають нові випробування. Надіємося на те, що хлопці теж гарно відстріляють і буде краще літати в загальному. Показати себе як найкращого боку, тому показати всі свої сили, все, що можеш. Не зважати на переживання, не зважати на конкуренцію, дійсно показати на своєму рівні. Змагається на турнірі учасник АТО Вадим Носков з Кривого Рогу. Аби гарно відстріляти, атлет має свій секрет успіху. Кожного свій спосіб. Кожного є свій спосіб підготовки. У мене це внутрішній спокій, налаштування на стрільбу. У мене все вийде, ціль бачу, у мене все рівно, рука не трясеться. Я бачу, я попаду. Турнір у Львові триватиме до 26 травня. В останній день визначатимуть найкращих з бігу. 4 гравців львівських «Карпат» у студентській збірні України. Іван Сілецький, Андрій Бузько, Тарас Завійський та Володимир Войтович опинились у списку тренера Анатолія Бузника. Карпатівці проведуть навчально-тренувальний збір, який триватиме з 3 по 7 червня. У складі студентської збірної хлопці також розпочнуть підготовку до ігор Всесвітньої універсіади, що відбудеться у Тайвані з 18 по 30 серпня цього року. Футбольна олімпіада у сільській школі. У Зашкові наприкінці навчального року підбивали підсумки конкурсів та змагань серед учнів місцевої загальноосвітньої школи. Кращі з кращих отримали заслужені дипломи та кубки. Такий спортивний захід директор Зашківської школи зініціював на початку 2000-х. Цьогорічна футбольна олімпіада пройшла тут вже в 16-те. Цікаво, що футболом тут займаються як хлопці, так і дівчата. Причому у всіх класах, окрім початкових. Це рухлива гра, командна, тому що мені так подобається. Грали в футбол, кращий гравець, жонглювання, удари на точність. Хлопці без футболу вже не уявляють свого життя у школі. З кожним роком гра мільйонів все більше затягує. Олімпіада завжди цікава. Кожного року, чим раз тим більше, ця олімпіада захоплює дітей, адже всі приходять сюди і грають цей футбол. Тому олімпіада мені сподобалась. Нагороджували призерів олімпіади керівники обласного футболу та освітянського спорту.
Почесні гості Олімпіади приїхали до зашківських учнів з подарунками. Так підприємець Володимир Кондур запрезентував юним футболістам комплект форми, а голова обласної федерації Ярослав Грисьо – 5 футбольних м'ячів. Крім того, щоб діти були підготовлені морально, вони ще повинні бути фізично загартовані. І я тішуся, що є такий директор Степан Миколайович Макар, який це підтримує, який це розвиває. І мені приємно, що 16 років підряд ми приїжджаємо сюди на відкриття і на нагородження. Навчається в сільській школі Зашкова 200 дітей, і майже половина з них займається футболом. Кожного року я збираю активи всіх класів, і вони вирішують, що вони пропонують для того, щоб робити. І всі за, тільки щоб був футбол. Тому я йду на їх поводу і тішуся від того, що вони люблять футбол. Футбольна олімпіада проводиться в багатьох номінаціях: командному турнірі, вправах на ведення м'яча, ударах по воротах, жонглюванні тощо. І це все про спорт на сьогодні. Завтра у цій же порі на ТРК Львів чекайте на порцію свіжої інформації зі спортивного життя Львівщини. Шануйтеся! Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».